Добрий день. Ти, я бачу, взагалі десь там по лезві ножа ходиш. Звідки ви є? З Житомира. Як нічого я слухав? Не слухав вашу розмову. Ну тоді що запитуєте, якщо ви чули це? Де? Та 100% якісь, я не знаю, храбрін ти там випив, чи я не знаю, чи якийсь узбогаїн, що ти прям дуже-дуже спокійний, бо маєш, дуже нариваєшся, такий прям діловий. Може ти там якусь, я не знаю, щось там шишку якусь понюхав, що ти прям такий розкріпощений, діловий. Я-то їх жевала, а ти походу. В Євросоюзі. Давно була. Я в Євросоюзі? Угу. Хочу вам допомогти. Піддержувати хочу. А що за медаль висить? За що? Яка медаль? Літачки. Це окуляри. Ну, вибачте, я знаю, що так по-дебільному їх чіпляти, але в мене немає другого місця, бля, за кордоном. За кордоном я була тільки один раз в Туреччині. На цьому все. Hello. Добрий день. Добрий день. А що ти тут? Я жду собаку, коли постирають. Мені 26 років. 26 людськів. Привіт, як тобі турки? Не можу питати, типу. Слово саме за себе говорить. Хула написала. Дякую. Так, да, постирають, покупають, розчешуть, пострижуть, кігті обріжуть, морбочку пострижуть, задницю пострижуть. Коротше, один. Клюзів. Ні, не шукаю, бо я вже картоплю викопала, посадила, буряки все позбирали, приходьте на наступний рік. А що за собака? Мультіпу. Мультіпу. Так, скільки я вже посижу. 50 хвилин. 50 хвилин сижу. Сережа, я не можу прочитати той анекдот, що ти скинув. Я ще, щоб ти понімав, я прочитала вже. Я ще скидала, ви дітей любите, і потім така, думаю, так, дітей любите, не любите, а потім на сам процес, да, іди на роботу. Як скажете, піду. Анекдот. Типу, чоловіка запитують, ви дітей любите, а він такий, так, типу, дітей не цей, а процес сам, да. Вихідний, да. Ну, я замерзла, як цуцик. Можна і не робити. Я вже тут замерзну ще більше. Мало того, що я, мені по адресу сказали по цьому, на одне місце. Я по GPRS прийшла, по цій Google карті конченій, а воно мене взагалі в другу сторону. А я зараз на цьому районі, де цей парк героїв АТО, там, де це з алмазним автовокзал, туди на ту сторону. Я тут ніколи в житті не була, я взагалі тут нічого не знаю, і воно мене привело хрізна куди. Як собака бігала, ніж це вам то було хвоста, господі, язика ще висила, бо була б точно як собака лайки. Угу. В них всередині не можна, щоб не мерзнути. Ну таке, типу. Джуліта Ніколаєва створила. Слух, будь ласка, що ти шепотіла? Я що шепотіла? Я нічого не шепотіла. Я кажу, що я перший і останній раз записую собаку хусь на худо. В слідущий раз все під домом. Пожалуйста, не надо, я лучше.
бо мені горло знову починає боліти. Так, скільки я тут сижу? 52 хвилини. Так, 52 хвилини, це ще, ну хай буде це вже час. Ну десь вони дожні. О, Боже, брат, я так кажу, я поки сюди добігла, я ж думала з Луни піти прогулятися. Думаю, так, все, вийду раніше, вийшла раніше, а вона щось взагалі подохуїла, та собака. Просто. Я її з нею йду, а вона стала так дивитися на мене. Думаю, ну клас. Взяла під руку, пішла. Не туди пішла. Чи я тут туди пішла? Ця карта мене повела взагалі на ту сторону. Взагалі на ту сторону. Втомилась мать. Вона пройшла 2 метри, що вона там втомилась, господи. Та в тебе пес його по сліду. А де взаємна підписка? Підпис здесь і підпис здесь. Ні, я все, я буду. Ой, єбать, яке вони мої сімки таке. Ой, привіт, борись. Мене ніс уже тяжить, все, піздець, мені вже хана. Боже, я не мазу. Я не мазу. Насправді, через камеру вона виглядає гарніше. Вона така, як якась як хвора трошки собака. Ні порядок, ні порядок. А понюху, ну вибачте, понюху я... Можу знайти щось друге. Ну ніяк не грумінг. Да, я оце теж над цим думаю, що треба хоча б здати на права. Але я дуже сильно боюсь. Я теж вже узнавала, що і як, яка ціна. В одному там щось 14 тисяч, в другому 13 тисяч. Вчитися все навчання, щось там, типу, їхній оцей курс 3,5 місяці займає. Та трошки хворію. Цей. 3,5 місяці все навчання займає. Ну я боюсь, що я десь увалюсь в якусь машину, не дай Боже, щось когось покалічу. Ну коротше, не знаю. Ну, типа, це охеренно, це дуже класно. Я узнавала, там є одна автошкола, яка знаходиться там, де в центрі, там, де Ізі, оцей бізнес-центр Ера, там, типа, на 6 вечора, і там по 2 часа йде заняття. І за що того, що 2 часа, типа, цих занять йде більше. А там...